Найкраща освіта для кожного. Таке гасло має безкоштовний онлайн-проект «Прометеус». Незалежно від віку, місця проживання чи статків, мережа доступна кожному. Лекції – найкращих викладачів України та світу. Безліч курсів із різноманітних дисциплін для абітурієнтів, підготовка до ДПА та ЗНО. Учень має змогу працювати у зручному саме для нього темпі. Після завершення курсу кожен учасник отримає сертифікат. «Прометеус» – це український варіант «Coursera», ще однієї змістовної платформи. Вона пропонує своїм користувачам сотні онлайн-курсів та сертифікат по їх завершенню. Деякі завдання тут англійською, тому можна і мову паралельно підтягнути. Платформа пропонує десятки нових курсів з галузі мистецтва, комп'ютерної науки, математики, історії, літератури, які надають 12 американських і європейських університетів. Stepik.org – освітня платформа з безкоштовними інтернет-курсами та уроками. Головні дисципліни – програмування, математика, біологія та економіка. Зареєстрований користувач розв'язує завдання за допомогою відео та текстів, може спілкуватися на форумі з іншими студентами та зі своїми викладачами. На просторах YouTube теж можна знайти навчальний відеоконтент та вибрати найкращі відеоуроки. YouTube-канал нової школи наповнений відео з більшості шкільних предметів. Матеріал структурований за класами та темами, як у шкільній програмі, і підходить для кращого доповнення підручників або їх заміни. Майже 500 уроків з фізики для поглибленого вивчення предмету. Курс складається з відео, які записав під час уроків учитель з Одеси Павло Віктор і транслював на YouTube-каналі. Під відео можна залишити запитання, коментарі, щоб отримати відповіді від учителя. Такий онлайн-формат навчання дає перевагу тим, хто отримує освіту дистанційно.